Вітаю усіх, хто нас дивиться. З новинами дня у студії Марія Котенко. У ці хвилини у Тернопільській обласній університетській лікарні відбувається тренінг із впровадження ICPC та вдосконалення компетенції українських сімейних лікарів. Експерт Міністерства охорони здоров'я України Олександр Марців проводить тренінг. Він розповідає лікарям Тернополя і районів, як освоїти нову класифікацію діагностики пацієнтів. У тренінгу беруть участь 43 сімейних лікаря. Зараз там перебувають наші кореспонденти. Сюжет дивіться о 17-й годині. І для пацієнтів основна перевага в тому, що тут особлива увага звертається на їхні потреби. Реєстрація потреби пацієнта, пацієнтоорієнтованість, задоволеність пацієнта надання медичної допомоги. Класифікація ICPC дає, це класифікація первинної медичної допомоги, не просто діагнозів, як ми звикли, а дає можливість обліковувати причину звернення, чому прийшов пацієнт в лікувальний заклад, який діагноз поставив лікар, дає можливість зареєструвати, а що лікар порекомендував, які ліки порекомендував, які дії, обстеження. Все, один листочок на дві сторінки формату А4 дає можливість, ось так він виглядає в кольоровому варіанті, дає можливість зареєструвати це все, облікувати в журналі, для того, щоб надалі планувати дії стосовно цього пацієнту і планувати дії в межах державної політики, які препарати необхідно закупляти, які необхідно закупляти реактиви, витратні матеріали, щоб допомогти найбільшій кількості пацієнтів. У лісосмузі біля села Вілія Шумського району виявили 203 артснаряди Другої світової війни калібром 45 міліметрів. Там від 16 вересня працюють піротехніки. Про це нам сьогодні повідомив речник рятувальної служби області Сергій Данілін. Фахівці групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення управління Держслужби України з питань ситуації в Тернопільській області продовжують обстежити територію в лісосмузі поблизу села Вілія Шумського району. Як повідомлялося раніше, 16 вересня під час пошуку металобрухту місцевими жителями було виявлено 65 одиниць боєприпасів. Станом на 18.00 вчорашнього дня було виявлено 203 артилерійських снаряди калібром 45 мм. Дані боєприпаси використовувалися радянськими військами для протитанкових гармат під час Другої світової війни. Всі вибухонебезпечні предмети були вилучені та передані під охорону працівникам Національної поліції. 19 вересня роботи на даному місці продовжуються. Всього з початку року на Тернопільщині було виявлено 750 вибухонебезпечних предметів. Зазначу, таки з початку року на Тернопільщині виявлено більше 70-50 застарілих боєприпасів часів минулих воєн, повідомив начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи рятувальних служб області Сергій Данілін. Речник пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа повідомила нам про 5 пожеж, які трапилися цієї доби. У селі Сапанів Кременецького району горіли поклади торфу. У Козачках, що на Лановеччині, та у Вишнівці з Баразького району зайнялись господарські будівлі. Пожежа сухої трави сталася поблизу села Оприлівці на Збаращині. А у Снігурівці Лановецького району пожежники гасили солому. Рятувальники усі пожежі загасили. Підвищити оплату за проїзд у тролейбусах Тернополя від 6 гривень. Розглянути таку пропозицію Тернопіль Електротранс запропонував Тернопільській міській раді. Про це повідомив директор Тернопіль Електротрансу Андрій Мастюх. За його словами, підприємству до кінця року не вистачає 20 мільйонів гривень, аби продовжити роботу. За словами начальника прес-служби міської ради Мар'яни Зварич, ситуацію щодо такої пропозиції Тернопіль Електротрансу прокоментують після розгляду і прийняття рішення. Цієї ночі у Тернополі 73 рази викликали швидку допомогу, за добу 228 разів. Надзвичайних випадків не траплялося, каже старший лікар швидкої допомоги Вікторія Андріуці. Госпіталізували у Тернополі цієї ночі 21 особу. Загалом в області за добу до лікарів швидкої зверталися 436 разів.
Сьогодні четвертий фестивальний день тернопільських театральних вечорів. Театрали побачать виставу «Жінки – це ще ті бестії». Її на фестивалі у Тернополі репрезентує Волинський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка. На сцені виступатимуть випускники Волинського училища культури зі своєю дипломною роботою «Жінки – це ще ті бестії». Ця комедія з аншлагом пройшла на Волині. У Тернополі на неї уже розкупили квитки, розповіла Ірина Папуша, керівник літературно-драматургічної частини Тернопільського театру імені Тараса Шевченка. Сьогодні четвертий день фестивалю, і ми очікуємо на Волинський академічний драматичний театр з комедією «Камулеті» «Жінки – це ще ті бестії». Сюжет доволі простий і дуже комедійний. Ловелас Бернар складає свій графік на приліт і відліт своїх наречених стюардес. Яким буде фінал, побачимо, чи жінки – це ще в тій бестії, чи таки отримають на горіхи чоловіки. Доволі цікаво, що виставу гратимуть молоді актори. Минулоріч вони ще були студентами, а зараз вони вже дипломовані професійні актори. Як вони донесуть жанр комедії, побачимо уже сьогодні увечері. Завтра, 20 вересня, у Палаці кіно імені Івана Франка відбудеться показ короткометражного документального фільму «Небо над головами». Стрічка розповідає історію підлітка Богдана, який відбував покарання у Прилуцькій виховній колонії, а також його життя на волі. Головний герой фільму Богдан зіграв реальну історію із свого життя. Режисер фільму Василь Возняк є волонтером пенітенціарного душпастерства Української греко-католицької церкви і відвідує місця позбавлення волі з 2011 року. Початок показу о 16-й годині, повідомив співорганізатор, вікарій Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви отець Віталій Козак. Фільм знімає цей режисер для того, щоб показати історію одного хлопця, який називається Богдан, який проходить термін виправних робіт 2,5 роки у Прилуцькій колонії. І це його історія, історія цього хлопця Богдана, історія його життя у колонії, виходу на волю, адаптацію до нормального життя, на волі, влаштування власного життя. Отже, ця історія є нам цікава, щоб показати властиво, як відбувається адаптація таких осіб. Це справжня історія життя Богдана. Він також буде як такий, що дасть свідчення завтра на цій презентації. І це історія, якою би ми хотіли привернути увагу суспільства до таких категорій, до взагалі пенітенціарійного душпастерства. Репортаж із показу фільму дивіться у новинах 20 вересня о 19-й годині або на нашій фейсбук-сторінці новини ТТБ «Обласне радіо». Сьогодні о 15:30 у Теребовлі відбудеться велосипедна мандрівка, учасники якої маркуватимуть веломаршрут. Таку акцію організували працівники Теребовлянського туристично-інформаційного центру, повідомив його директор Степан Залінський. Він зазначив, що сьогодні маркуватимуть один із трьох маршрутів, який проходитиме селами громади. Його протяжність – 13 кілометрів. Екскурсія цим веломаршрутом розрахована на 3,5 години. Там працюватимуть наші кореспонденти. Сюжет дивіться у новинах о 19-й годині або на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТВ «Обласне радіо». На цьому я прощаюся з вами. У студії працювала Марія Котенко. Гарного дня і на все добре.